Діма, реклама має піти! Давай закінчи швиденько! Ні, правда, я дуже чітко, я реклама закінчена, я по слову, я не знаю. Або експерт зірвався, тягни час, давай щось скажи! Або, ну, от так. Або було таке, коли у нас завис комп'ютер, то так. Давай тягни час 20 хвилин, поки все перезавантажиться, давай, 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 ти вже не знаєш, що казати. Що ви від нього нового дізналися, взагалі про життя, від Дмитра, що ви дізналися? Про життя, що? Да, от просто про життя. Що треба по-новому дивитися? Що значить по-новому? А що значить по-новому? Ну, по-новому, по-сучасному. Це от. Як? Ви зараз сидіти в смартфоні? Так, да, ні. Можливо, і це теж в тому числі, так. Да. Будинок звукозапису, два оркестри, хор, дитячий хор, документація, 26 регіональних радіостанцій. Я молодий, мені важко було. І я попросив Анатолія Дмитровича, щоб він за скромний там гонорар, у нього там чи 6 тисяч було, щоб він став радником. Він мені допомагав із цією документацією у такий перехідний період. Він зберігач музею українського радіо. Я коли прийшов на радіо, це ж ще був грудень 4-го року, мені було 18 років. І я ще працював на цих, вже були комп'ютери, були компакт-диски, міні-компакт-диски, але фонетичні записи і навіть сучасні на той час, «Океан Ельзи», я брав на цих магнітофонних плівках і приходив на ефір із двома торбами. Що було в цих торбах? От ці бабі? Плівки ці були, так, і я знав, що треба все це відмотати, все це зробити. Ми ходили з такими, а телебачення ходило от такої ширини плівки, от такі коробки здорові возили, така була візочок, тілешка спеціальна, на яких ходили. Заправляти, включати, звісно. Ну, треба вміти оцією лінійкою користуватися. Ну, от, ми, до речі, ним не користувалися, по-перше, тут же є лічильник. Я перемотував, і там було видно, скільки там є хвилин. Раніше були магнітофони без лічильника, в старій мезі, вони були, ну, без лічильників. Даруйте. Да. Я 86-го року народження. І коли я приходив до головного редактора і здавав свій репортаж для останніх вістей, він мене його приймав і в руці тримав секундомір. Mm-hmm. І він міряв. Хвилина 45, каже, багато, зроби хвилину 20. От, вони влазять. Mm-hmm. От, я йшов, вирізав десь 20 хвилин. До речі, я покажу, у мене 20. В кабінеті працює із колонками. Да. У нас є записи. От, наприклад, у 80-х роках українське радіо вночі давало концерт «Ритми зарубіжної естради». І саме тоді з'явилися буржуазні на той час артисти. Серед них був і Майкл Джексон. От, до речі, як ми зберігаємо плівки, цей запис і досі класно звучить. Це 87-й рік. Віталій Науменко, наш провідний парламентський оглядач. Дякую. І, що там в раді? Розкажіть, пане Віталію. Щоб так проста людина зрозуміла. Я не хочу в присутності вищого керівника жінок говорити, що я думаю про них. Але коли відбувається, оскільки ми ще досі транслюємо Верховну Раду, ми її перетворили вже в новому сезоні на певний продукт. І виходить, що Віталій Науменко, він коментує те, що відбувається у Верховній Раді. Раніше у нас були сліпі трансляції, просто вивели мікрофони і там щось. А він коментує, те проголосували, там зайшли, парубі, там кличе, депутати не приходять, вони там ледачі і так далі. І все це відбувається. А якщо, наприклад, гепнулася трансляція, почалася бійка, то тоді Віталій Науменко включає експертів, депутатів, які там в Верховній Раді, що там сталося, давайте коментуйте. І виходить, що у нас виходить неопереджена передача із багатьма точками зору. Можемо різних лідерів фракцій покликати на ефіри це зробити. Пане Віталію, ви там, напевно, вже знаєте кожен сантиметр там в Раді, правда? Ви скільки років там працюєте? Мені соромно зізнаватися, я здоровався з Януковичем, і фото є спільне з Януковичем, закопане в лісі. Закопане, да? Це студія Першого каналу. Наталя Тузиченко, вона в прямому ефірі працює. До речі, зараз ведеться трансляція Верховної Ради. А це вже ми бачили з вами стару техніку, от уже цифрові пульти. Всі можемо будь-яку точку у Верховну Раду. У нас там порядок, яка чисто ласка, що колеги. Зараз сказали, що обговорення. Будь ласка, народний депутат Глінько передає слово Віктору Галицькому. Будь ласка, пане Вікторе. Більше дівчата. Більше дівчата? Угу.
Шановна пані головуюча, шановні колеги. Ні, а от Наталя, коли відбувається, вона якраз у нас режисер ефіру, вона ж і продюсер ефіру. Тобто під час ефіру вони набирають експертів, вони з ними спілкуються, можуть дозвонювачів, які виходять, зробити гірше, дозвонювачів перед цим. Да, тобто це на радіо, на відміну від телебачення, все більш ємко і більш змістовно. Тобто тут кожен може декілька функцій виконувати. А так буває, що ви набрали, а людина кинула трубку? Буває. І що ти перебираємо? А вона не бере? Не бере, значить іншого набираємо. Завжди є резерв. З редактором є певний набір людей, так, да? Так, якщо так, ти так, не бере, тоді цього... Ми підстраховуємось, так. Да? У колишньому КДР ТРК, яке, слава Богу, ліквідоване, там було старе ще радіо «Голос Києва», зараз оновлене з хорошими ведучими. І там в ранкових новинах, коли я вже вступив на посаду, ми одразу догану дали ті ведучі, зупинився рух трамваїв на Софійській площі. А де там трамваї? Де там рельси? Або люди, щось там сталося на набережній гідропарку. Де там набережна? Тобто таких ведучий має бути на радіо, має бути і розумний, і красивий. От ми знайшли розумних. А третій тур я вам не сказав. Тобто уже все, людина виконала завдання, у нас так всі ведучі орієнтуються. А потім іде за принципом, який знову підгледів на тих американських станціях. Він називається так: цікаві люди, тільки цікаві люди роблять цікаві медіа. Тобто треба провести співбесіду і поспілкуватися. А от ти радіоведучий, ти сам, а чим ти займаєшся поза цим? Ой, а я люблю те, а я колекціоную те, а я ходжу по музеях, я їх знаю, я знаю нашу історію. Тобто, коли людина чимось живе цікавим, вона тоді буде цікава в ефірі. І радіослухач, він це зрозуміє. На радіо неможливо приховати глупство. У нас з'явилася найсучасніша в Україні Vision Studio. 5 камер, дивіться, різні, і на гостей, і на ведучих. Окремо атмосферна камера все знімає, нормальне світло, спеціальні звукові штовхуючі тканини для того, щоб це зробити. На телебаченні робиться красива картинка, підсвічується, воно екрани, все, що необхідно, мікрофони і прекрасний звук. Звідси у нас ведеться прямоефірне мовлення, і ведучі можуть працювати. В Україні, Європі загалом старіше населення. І ми орієнтуємося також на цю активну аудиторію, яка готова ще ухвалювати рішення, а не бути в рабстві патерналізму. Я ще не бачив таких медіаструктур, які не вживали принципу ейджизму, порушення прав людини, за віковим показником, і тільки за професійними. Наприклад, у нас є людина, яка вже давно пенсійного віку, журналістка Ніна Карповець на радіо «Голос Києва», яка є культовою для цієї радіостанції. Вона робить репортажі із місця подій по всій Київщині. Вона знає усіх там фермерів, ну, бо це своя специфіка провінційна. Але вона, коли вона була на пробах і на кастингах, одразу продюсери її відібрали. Тобто ми казали, людина-пенсіонер, ми скорочуємо. Такого у нас не було. Тобто, але у неї стільки енергії, і не знаю, вона зараз десь в полях. Це, до речі, Михайло Сидоржевський, голова Національної спілки письменників України. Він веде на каналі «Культура» авторську передачу, от письменники телефонують, майбутні члени спілки письменників, юні автори. І він веде авторську передачу. У нас є такий цикл, який ми зберегли, я його називаю по-сучасному «Радіоколумністи», які свій авторський погляд подають і мають на це право. І вони аналізують книжки, новітні. От нещодавно була передача цікава і уважувалась з Клічаком Василем. Це видавництво «Просвіта». Тобто, які проблеми книговидавництва, книгорозповсюдження. Сьогодні буде тема авторського права. Досить важливо. Скільки плагіату у нас, да? Так. Тобто спілка письменників не може спокійно жити, поки не може. Не може. Ми дуже креативно сьогодні живемо, насправді. І звинувачення нас у сталінському колгоспі є безпідставне абсолютно. Ми дуже модерні на сьогодні. Дуже активний в суспільному, в літературному житті. І креативний. Михайло, своя позиція, я його шаную, але в нас своя позиція. В чомусь ми збігаємося, в чомусь ні. До речі, для того, всі ці передачі радіоколумністів виходять в прямому ефірі. От не подобається йому, хай зателефонує в ефір. Це у нас «Промінь», другий музичний канал. Добрий день. Добрий
Це детектор медіа. Да, це у нас це тут промінь. У них є ця передача. Марія Шиндро, яка працювала і до того. Покажи і до того у нас. Привіт. На радіо. І, до речі, коли відбирав новий керівник радіопромінь, це Максим Яковенко, ведучих, то там було багато, 12 претендентів. І от Марія Шиндро пройшла цей кастинг і відбір, і вона й надалі працюватиме в новинах саме проміння. Два випуски новин, вимоги доволі таки зараз нам незвичні, але ми дуже добре йдемо в нову, змінили формат мовлення, набагато даємо більше інформації, все-таки молодіжне, це ж промінь, це наш драйв. Радіопромінь. Віка Польщенко. Креативний продюсер. Вікуся, постій, що ти одразу побігла? Я біжу на запуск нового проєкту. Якого? Соціум.ком. Що це? Це все, що відбувається у соціальних мережах, найактуальніші теми, які обговорюють. І взагалі про все, що ви не дізнаєтесь з радіоефіру, можна дізнатися у нас. От у нас о 18 годині почнеться робота російської редакції українського радіо. Це якраз на окупованій території, там дуже гострі і цікаві передачі. Ну, а також там уже у пізньому вечірньому слоті, от і зараз, що у нас зараз іде? Румунською мовою. Можете зробити звук, щоб зараз дівчата зняли? Румунська мова. Ваша українська мова бездоганна. Вам скажіть, що ви відчуваєте, коли чуєте, наприклад, як українською мовою говорять наші політики? Я відчуваю, ну, до того, як я став генпродюсером, я підпрацьовував такими іміджовими консультаціями з політиками. Правда? То, да, і я, у мене, до речі, немає снобізму, коли я чую помилки. Я вважаю, що це, ну, знаєте, ну, якась доля не в дах. Коли щось вони знають, і ті, хто не знають, вони будуть їх так підкузьмувати. Ні, я, коли питання чую... інакше стоїть. Питання так, що... Чому він, а не я, зі своєю бездоганною? Я не вважаю. У кожного є своя справа, розумієте? Якби всі добре володіли і мали нормальний голос і вміли працювати перед мікрофоном, то тоді що б робив я? І... А вистачає фінансування? Значить, не вистачає фінансування на поширення сигналу. Найголовніше загроза недофінансування у тому, що найбільш затратна частина – це фінансування поширення. Зокрема, на середніх хвилях це АМ-діапазон в радіомагнітолах, це FM-покриття, наші 138 передавачів і нові, які введені для першого каналу, це електроенергія, це утримання, це доставка сигналу, це супутник. А зарплати ви підвищили? За рахунок оптимізації. Тобто ми зменшили кількість людей і питомо на кожну людину гонорари збільшилися. У нас була проблема, коли я прийшов, у нас було три музичні редакції. Навіщо вони потрібні? Дві літературні редакції. Дві. Навіщо? І таких прикладів дуже багато можна було б навести. Тому це так от... Я дивилася в спину, коли прийшло таке молоде і каже, навіщо вас треба... По-перше, молоде не прийшло, а молоде тут виросло. І вони знали, що це. Єдине, що вони могли, да, казати... Тим паче неприємно. А, ні... Воно тут виросло, і воно прийшло, і ставить так питання, що вас двоє редакцій не потрібно. Так, але конкуруйте між собою. І залишилися найкращі. Дивіться, зараз в літературній редакції Павло Вольвач, відомий письменник, модератор ключових літературних подій. Він із шарамом, дуже цікавий, він веде дві нові передачі. Дитяча письменниця Леся Воронина, яка лауреат книжкової премії «Книжка року» BBC, наша ведуча. Олена Гусейнова, модератор ключових подій і львівських різних форумів, наша радіоведуча. Новий проект «Читач», який зорієнтований на зовсім нові книжки, які тільки з'являються, веде Марина Муллер, прекрасна радіоведуча. Тобто найкращі. Не можна дорікнути, що десь когось ми залишилися. А були такі не дуже. Одна із писклявим голосом була там півтори передачі на місяць. Ні, є стандарти, які мають бути будь-які, перемикайте будь-які іноземні радіостанції, ви почуєте, що у людей приємні тембри. Це, до речі, я бачу, я ніколи не чув на американських станціях якісь жахливі голоси. Я дурак. Не помітив тебе, не оцінив. Так піди на Інтер, на Дом плюс один зі своєю передачею. Звісно, її ніде не візьмуть. Але легко ж оцінити. Я кажу, ну от дикції нуль.
Така дикція, вона начебто в роті лимонка вибухнула. Тобто нічого не вимовляє людина, а нічого не чути. Я не погоджуюсь. Так піди на будь-яку найближчу студію звукозапису і просто так я дам телефон тобі, я знаю всі контакти. І запропонив, каже, у мене хороший тембр, я класно цей, візьміть мене озвучувати. І ви почуєте, що скажуть, підете в наступну, теж самі скажуть. Тобто це легко перевірити, ринок показує. Але на радіо мають бути дуже класні голоси, і ще класно мають бути і мізк, і людина має відповідати цінностям суспільного. Це важке співношення. Зараз дуже класні у нас ведучі, мені приємно, що ми назвав от музичні передачі. У нас очолив головний редактор Олександр Пірієв. Це музичний портал Music Review, це концертна серія 3S, Станкович, Сильвестров і Скорик в Національній опері. Він продюсер, і він став у нас тепер очільником, а в результаті ми збільшили кількість трансляцій із ключових залів. Ми стартанули із оновленим сезоном 1 жовтня цього року, Всесвітній день музики, із трансляції звідки? З Метрополітен опера з Нью-Йорка. Яке ще радіо робить такі трансляції? Називайте. Жодне. Вибухи на Бесарабці. Через 10 хвилин ми вже робили пряме включення звідти. Наш журналіст. Я сказав, не бійтеся помилок. Не бійтеся, що ви можете екнути, бекнути, збитися. Головне, що ми оперативно доставимо суспільний мовник, він має дотримуватися цих стандартів. І оперативність, і актуальність має бути важлива. Чому це співвідношення оперативність і актуальність? Ми можемо оперативно повідомити про те, що в Чилі виросли ціни на хліб. Але це для жителів Вінниці не цікаво. Інколи до певних наших музичних оглядачів, які старшого віку, і вони не подобалося, як вони там зробили трансляцію, і ми з ними робили розбір польотів. Я їм кажу, чому ви втратили вашу пруткість, прить? Де вона? Читаєш ваші біографії, ви в 70-х роках закінчили круту Київську консерваторію, потрапили через величезне горнило кастингів і відборів в ті часи в радіокомітет із високими зарплатами. Ви справді були крутими. Чому? Де зникла ця пруткість? Завзяття? Чому? Давайте, прокидайтеся, wake up! І вони раз почали щось нам робити, зробили якісь такі записи цікаві. Так ви змінили життя багатьох людей, так от, мимоволі. Да, у нас почали дуже багато. Я вам скажу, що у нас проблеми там з сайту було, ми почали там з Людмилою. Так буває, що люди 60 років більш мобільні, ніж і молоді. У нас одна так жіночка займалася питаннями розміщення контенту на сайті, і я сказав, наче треба там все це змінювати, і хештеги, іначе будемо звільняти. Я не знаю, хто там, онук її навчив, але вже там через день дивлюся, вже і хештеги, і вже у неї і геолокації, і вона все це вміє робити. Людина захотіла, і їй само стало цікаво. Телеведучого? Трохи є. Для вас це перший досвід роботи? Перший. Тобто, ну, це не прямий ефір, це запис? На радіо я почуваю себе як риба в воді, а на телебаченні я знічуюсь. Чому? Там ви теж стоїте? Це все дається мені важче. Тому що камера? Мені більше подобається світ звуків, мікрофон, я тоді не боюся, а камери я постійно боюся. Мене запросили тоді, коли вже завтра був день зйомки, а мені зателефонували ввечері, приходь, будеш ведучим. От і все. І ви погодились так миттєво, не думаючи? Тому що у мене особлива симпатія робоча абсолютно до Тетяни Косільчук. І тоді, коли вона зателефонувала, я довірив, що це класний. Вона каже, це крутий проєкт, я пішов. А Тетяна Косільчук, вона відома тим, що вона вживає дуже багато нецензурних слів, обсценних. Ви коли з нею говорите, ви теж... А значить, цим відома? Тобто, що люди на вулиці кажуть, а ви знаєте, оце люди... Ні, вона на своїй сторінці в Фейсбуку активно вживає обсценну лексику. Вона зі мною завжди розмовляє літературною мовою українською, так що... А ви вживаєте нецензурну лексику? Знаєте, я ж ведучий прямого ефіру. Я працюю, і я намагаюся не вживати у звичайному мовленні ніяких таких лайливих слів через те, що я в ефірі живу і є природнім. І я тоді ж можу розслабитися і в ефірі щось сказати. То я намагаюся не жити тоді подвійним життям і розмовляти нормально і так в пересічному житті, і в ефірі. Я прийшла і закохалась, і все.
кого ви чи в що? В радіо. Що ж такого от було є в радіо, що вас? А ви розумієте, в чому відмінність? Це суспільне радіо. А канали, на яких я працювала, були комерційні. І от дуже легко порівняти, тому що на комерційних каналах там інша специфіка роботи, там цільова аудиторія інша, там інші вимоги. А це суспільне, тут у нас головне зовсім не те, що на комерційних. Тобто для нас важливий справжній незамовний баланс думки. Ну, в такому плані. Тобто ви відчули, що у вас нарешті є можливість спокійно займатися роботою і професією? Ну, цікаво, захопило. І регіони ми зайнялися, підтягли всі регіони, почали ґрунтовніше заглиблюватися в їхню роботу, побачили, що це професіонали, які також роблять дуже багато і круто. І почали підтягувати це все. Це так, знаєте, затягло в цей вир, і ми залишились тут. Чого вам бракує зараз для вашої роботи, так, щоб вона була от так, як ви її бачите? Таке запитання підступне. Часу і, можливо, якихось технічних у нас брак засобів для того. Та якісних диктофонів, я не знаю, для журналістів, напевно. Можливо, навіть техніки, комп'ютерів, які не будуть зависати, потужних. Такого елементарного. Зараз попрошу режисера, щоб вона вийшла на зв'язок. Алло, добрий вечір. Пане Вікторе, це вас вітає Радіо Культура і програма «Меч Духовний». Ви будете в прямому ефірі, я вас з'єдную зі студією. Зачекайте, будь ласка, до вас звернеться виборчий. Структура, яка переймається там. Ви теж проходили кастинг? Який кастинг? Дуже гарна програма була «Точка опори» з Михайловою, Марічкою Михайловою. Дуже цікаво. Для мене було дуже цікаво. Дуже цікава була програма «Це моя улюблена, це скелет у шкафі». Вела Тетяна Люта. Це просто такі цікаві історичні речі, такі нюанси, котрих ти не знайдеш ніде, ні в інтернеті, ні в книзі, ніде. Дуже цікаві програми. І, ну, я не знаю, оці, мені просто шкодує цих програм. Ви хотіли, щоб вони були далі? Так, так. Працюю вже дуже давно, 27 років. Ух ти! Ви починали в ролі кого тут? В ролі кореспондента, зрозуміло. Тобто кореспондент, ведучий програм, заступник головного редактора, головний редактор, директор. Нам Анатолій Тимошенко розповідав, що от раніше кореспондентами працювали переважно чоловіки, тому що була складна і важка апаратура. Ну, зараз, на жаль, працюють в основному жінки. На жаль, ви вважаєте? Так, я вважаю, на жаль, тому що хотілося, звичайно, щоб у нас було побільше чоловіків. Щоб був гендерний паритет. Так, обов'язково. Це чоловічий голос, і якщо це якась надзвичайна ситуація, то простіше, ніби то здається, хоча наші жінки, дівчата, вони абсолютно безстрашні. І вони це довели під час багатьох подій, які відбувалися в Україні. Вони завжди ходили на усі події, які були. І ніколи нічого не боялися, попри те, що ми не могли їм гарантувати ніякий захист. На жаль, ми не маємо на сьогодні ні страхування відповідного, яке б мало бути журналістів. Але це нас не зупиняє. А які таланти ви в собі розкрили в зв'язку з радикальними реформами, які переживає Українське радіо? Дуже цікаво, насправді. Оксана Іванівна почала, наприклад, працювати в парі з Віталієм Науменком, який є політичним оглядачем у нас. І, ну, коли от Оксана Іванівна вже сказала, що дуже давно тут працює, але вони в парі ні разу не були. І тепер у нас була починали нашу роботу в одному кабінеті на радіо. Коли я прийшла, ми з Віталієм сиділи в одному кабінеті. От, але лише через 27 років ми з ним з'єднались в ефірі. Ми знову тут. Ми з вами цілий день знайомимося. А, ми вже переслідуємо. Ви ж не хотіли розказати анекдот про Верховну Раду? У мене тільки непристойний. От пише Антон Ходза, вгадайте, хто не голосував за виборчий кодекс, те, чого вимагали нації, велика політична реформа. Правильно, Семенченко. Далі увага. Нема часу на такі дрібниці, треба барикади з палок та гімна будувати. Початок 18:08? Так, ми вам заважаємо, ви виходите, дуже дякуємо, гарного ефіру. Успіхів вам також. Дайте наші навушники. Ой. Як познімали. Зараз. Зараз.